А ви підтримуєте тоді ці майдани і таке інше? А чому? У 2014 році я з сином, мабуть, це був десь ноябрь, я приїхав, подивився, маючи досвід, я сказав, що буде бойня. І ми туди поїхали, і вже тоді тільки дивився телевізор. Все. Тобто бардак, який треба було прикритити, буквально ну, команда ФАС, як кажуть, 40 минут, і там був порядок. Все. Тому що коли відкриваєш книжку, яка називається «Конституція», таку раз, а там ніде нема слова «Майдан», «Революція гідності». Ну, нема. Ні в одному кодексі я не зустрічав. Ну, нема. Але, ну, щоб оправдати свій бардак, треба щось довидумати. Річовки, гасла там, ну, таке. А от а чому саме от ви не підтримували Майдан? Тому що розуміли, що це політики, які туди прийдуть на зміну тим, що були раніше, вони будуть якісь... Ну, тому що вилізли на сцену і багато брешуть. Набрехати це ж не значить, що потім вийшов і зробив. Ну, то й щастя ж нема. Да? Всі колись теж думали, Совєтський Союз – це погано, а жувачки і джинси – це хорошо. Жувачки на касі лежать, ніхто їх не бере, а джинси моновилами грузить. Ну, то і все. А щастя не віддать. Ну, нема. Нещасливі ж люди, правильно? Тепер далі. От він там говорили, і так буде, і сяк буде, да ми, да як заживемо. А в Європу, да пенсія. Коротше, ну, як стрекороба. Я ж зразу сказав, що збрешуть. Ну, збрешуть. І нічого ж не произошло. Ну, де лучше? Покажіть пальцем конкретно, де лучше. Що, в селі магазин построїли? В той те село, яке я знаю. Нема магазина. Асфальт положив? Нема асфальту. Ну, освіщення? Нема освіщення. Ну, нема. Ну, йду по Києві, далеко не піду. Красний ескаватор, їдеш, я колись їздив, там зверху такий ескаватор маленький, крутився, там мигалочка блимала, вже стоїть, окна, гуде, Тернополь, де я був в Тернополі. Напротив ЖД вокзалу, розвертайтеся, дивіться наверх, там береза росте. Ну, береза росте, на третьому етажі береза росте. Вона ж не вчора виросла. Ну, не вчора виросла, там вже сок можна буде скоро спустити. Івано-Франківськ, вийдіть, 4 ранку з ЖД вокзалу, так відкриваєте, виходите, ну, мусорка. Ну, мусорка. Я лично виходив, я не зрозумів, що ж так грязно. Самий красивий вокзал – це Ужгород. Так, да, дійсно, вийшов. Ну, благодаря Кірпі. Це, ну, скільки років його немає, але дуже часто його так от упоминають. Ну, вокзал шикарний, шикарний. Але, ну, куди не плюнь, Тернопільська область, там ще плакати хочеться, як їдеш по дорозі. Сторона Борщев, там треба людям доплачувати по доларів 100, щоб вони такі, аби їздили. Це хорошо. Ну, я не знаю взагалі, от чим займаються, як займаються. Глядя те, що я їжджу везде, по всій Україні, і те, що я бачу, ну, бардак. Траса Київ-Чоп, возле Новограда, дирка на дирки. Перед Крестишем теж дирка на дирки. Ну, невже ж не можна там заліпити його? Стоянка, розворот, от этот мост розворотний. Це як з Ірпеня виїжджаєш, там світлофори, вони вічно оці стойки. Зрозуміло.